На тернопільському ринку м'ясо, крупи та фрукти подорожчали у середньому на 30%. Які причини підвищення цін? У музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини презентували виставку з історіями жителів Донбасу, які постраждали від війни. Найбільша підтримка – 4-річний син. Жителька Тернопільщини 3 місяці чекає чоловіка з російського полону. Ціна деяких фруктів, привезених із-за кордону, протягом року збільшилася удвічі, каже продавчиня Надія. За її словами, вартість зросла на весь асортимент імпортної продукції. Подорожчало все. Абсолютно все подорожчало. Персики в ціні 90. Ну, персиків немає, є тільки нектаринка. Мандаринки від 115-125 гривень. Апельсинки 65-85. Лимони 70-80. Продавець Фуркат каже, після здорожчання попит на деяку продукцію знизився. Ціни не можуть стояти. Є співвідношення на проценти. Не можемо ми тримати, як прошлорічні ціни. Продавець Микола розповідає, ціни на молочні продукти залишились незмінними. Попит трошки менший став, бо ми грошей не мають люди. Найбільше здорожчало м'ясо, крупи та фрукти, каже статист міського ринку Наталія Гузій. За її словами, вартість сільськогосподарської продукції у Тернополі протягом року підвищилася на 30-50%. Розповідає, не змінилися ціни молочних продуктів та овочів. Яловичина, вона була досить висока ціна, в районі 240 гривень на яловичину. На свинину була трошки менша, зараз вже ціна на свинину, якщо ми беремо полядвицю, це на сьогоднішній день 160 гривень, минулого року була 130 гривень. Найбільше подорожчало сало, воно подорожчало на 50 гривень. Якщо воно було від 70 до 130 гривень, то на сьогоднішній день воно вже від 130 гривень і до 170, ну, подекуди доходить до 200. Наталія Гузій каже, вартість олії підвищилася на 8-10 гривень. Також здорожчали яйця. Розповідає, ціна рису збільшилася удвічі. Яйця на сьогоднішній день, вони домашні, подорожчали на 50 копійок порівняно з минулим роком, а птахофабрика на гривню 10. Слідуюча група товарів – це в нас буде крупа. Крупа подорожчала найбільше, це рис і гречка. Якщо беремо гречку, вона на початку була 80 гривень, зараз вона 60, а минулого року вона коштувала 40-43 гривні. Рис був 35, на сьогоднішній день 70 гривень. Люди, з якими ми поспілкувалися, цінову ситуацію коментують так. Все подорожчало, все. Купити неможливо. А особливо, коли ти на пенсії. Дуже важко. Підвищилися в декілька разів ціни. А що подорожчало? М'ясо, сало особливо. Пакетик кефіру 18 гривень. Та ви що? Пакетик. Там 400 грам. Якщо людина має тільки одну пенсію, вона не може купити. Купи собі на свята там щось мінімум таке, ну не більше. Доктор економічних наук Тарас Маршалок каже, продукти дорожчають в основному через зниження курсу національної валюти та збільшення собівартості виробництва. Є категорії товарів, які подешевшали, подорожчали менше, а найбільше якраз подорожчали саме продовольчі товари. Це також пов'язано з тим, що Україна фактично втратила повністю виробничі свої можливості для виробництва паливомастильних матеріалів. Ми маємо великі інфраструктурні втрати. Ми, напевно, я не знаю, чи ви зауважували, але на початку повномасштабного вторгнення було зруйновано дуже багато основних засобів, інфраструктурних об'єктів, які належали аграрним підприємствам. Це величезна, одна із найбільших птахофабрик в Україні. Тобто там було знищено фактично все. Також було побито і знищено свідомо, цілеспрямовано велику кількість елеваторів. Тобто це там, де зберігалося наше збіжжя. І це збіжжя, оце зерно було втрачено. За інформацією Нацбанку, рівень інфляції у серпні цього року підвищився до 24%. Тарас Маршалок каже, до кінця року інфляція може становити 30%. За його словами, це сприятиме подальшому підвищенню цін. Людмила Підколець, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Я попросив ваш муж передати вам, що він жив-здоров, з ним все хорошо, записав для вас відео, але знаходиться зараз в плену в Росії. Чтобы не переживали. В России, так? Да, в России, да.
Андріана Бойчук чекає свого чоловіка з полону майже 3 місяці. Каже, він перестав виходити на зв'язок 14 липня. Про те, що Сергій у полоні, жінка дізналася від його побратимів. Згодом їй подзвонили російські пропагандисти. Подружжю дозволили обмінятися відеозверненнями. Ось яке відео для неї записав Сергій. Привіт, кохана. В мене все добре. Не обіжають, годують. Все добре. Скоро повернусь додому. Андріана також відзняла відео для свого чоловіка. Ми тебе дуже раді бачити. Що ти живий, що ти здоровий. Надіюся, що ми швидко з тобою зустрінемось і зробимо те, що ми з тобою так довго планували і мріяли. Ми тебе, синочком, дуже сильно любимо. І дякую Богові за те, що я маю такого чоловіка. Жінка пригадує свою розмову із Сергієм перед полоном. Чоловік подзвонив 12 липня. Каже, попередив, зв'язку з ним може не бути. Він подзвонив до мене і сказав, що я на тиждень, можливо, пропаду, щоб ти не переживала, що ну, такий можливий варіант, що мене не буде тиждень. І я його попросила одне. Кажу, щоб хлопці твої, кажу, хоча б мені дали знати, що і як. Ну, що з тобою все добре. І тоді така, я кажу, це дуже просто довго прощалися. Це якесь таке було прощання, таке враження, ніби ми щось відчували один з одним. Це якесь, я пам'ятаю, плакала в той день дуже багато. Просила, що він мій йшов, я не знаю чому. Разом із Андріаною на Сергія чекає їхній маленький син Ілля. Хлопчику 4 роки. Жінка опублікувала у Фейсбуці відео із ним. Розповідає, зараз Ілля її підтримує найбільше. А твій тато? А воні. Полоні, так? Я, тато і мама. І наш тато що пішов робити? Покататись. Захищати? Україну нашу. Поверніть. Додому нашого тата. Я пам'ятаю, сиділа, плакала, він прийшов до мене і каже, мама, не переживай, з татом все добре. Я не знаю, що з ним сталося, але з ним все добре. Ну, ця дитина в 4 роки, яка заспокоює маму свою, через те, що мама не може ніяк себе взяти в руки. Андріана каже, аби Сергія якнайшвидше обміняли, дзвонить на гарячі лінії установ, які займаються пошуком зниклих військовослужбовців. Потрібно те кричати, що в нас ще є полонені, за них теж треба боротися, їх теж треба обмінювати. Андріана та Сергій знайомі з дитинства, а разом 5 років. Каже, зараз її найбільша мрія – обійняти коханого. Я вірю і надіюся, що все буде добре, що він швидко повернеться, що його обміняють, що це вже ми просто забудемо, як страшний сон. Коли зустріну, то дуже сильно обійму його і подякую просто за те все, що ми маємо. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Чотирнадцять інформаційних стендів, 14 особистих історій людей, які були поранені під час обстрілів, зазнали переслідувань чи були ув'язнені за проукраїнську позицію у 2014 році під час окупації Росією Донбасу. У музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини відкрили виставку під назвою «На зламі». Історія цих звичайних людей, які були цивільними, але сама ситуація в країні їх змінила їхнє життя, вони війшли до цієї виставки. Це вплинуло на родини, тому що в одному сімейному дереві часто були люди, які представляли протилежні погляди. Аналітикиня громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив» Надія Нестеренко розповіла, разом з іншими активістами документують порушення прав людини під час війни. На стендах цитати жителів східних областей, усі слова подані мовами оригіналу – українською та російською. Не всі російськомовні жителі, які були на тих територіях, вони хотіли русський мір, вони його чекали. І інша річ – це те, що знову ж таки, ті цитати, які є українською, вони свідчать про те, що цей регіон, він не був настільки зросійщений, як ми всі звикли про це думати. Це не був вибір,
цих людей. Це була просто гарно сформована репресивна машина, яка абсолютно в точності відтворюється зараз на тих же самих нових окупованих територіях. Деякі історії можна переглянути у відеозаписі. На виставку прийшли студенти та школярі. Мені сподобалась виставка, тому що насправді в цей час дуже актуально, тому що всі привикли казати, що війна почалася 24 лютого, але насправді, почитавши всі ці розповіді людей, то можу сказати, що це ще почалося в 2014 році. Треба пам'ятати завжди кожен злочин наших ворогів і не забувати завжди бути національно свідомими. Добре, що зараз є тут молодші представники, ми як старші, як студенти-політологи, наше життя беззаперечно з цим зв'язано. Виставку організували, щоб спонукати людей до пошуку відповідей на запитання, що змінилося за 8 років війни та які уроки можна винести з цих подій, каже директор Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини Євген Філь. За його словами, більшість героїв виставки цьогоріч вдруге стали вимушеними переселенцями, а деяких з них вже немає в живих. Їх вбили росіяни. Отака виставка, вона десь нівелює оце все, що нав'язувалось руками радянською пропагандою, а зараз вже і російською пропагандою. Тому я глибоко переконаний, що люди, які відвідують ту виставку, вони подивляться на війну трошки іншими очима. Виставка діятиме в Тернополі до кінця місяця. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Бурсуківській громаді попрощалися з військовослужбовцем Віталієм Даніловим. Він загинув 27 вересня на Донеччині. Віталій був водієм міномету мінометного взводу. Чоловікові було 33 роки. У нього залишилася дружина і дві доньки. Похоронили бійця в його рідному селі Маневе, повідомив голова Бурсуківської громади Роман Кухарський. Станку я роблю. Ось на такому станку я роблю. Я ще не встигла натягнути нитки, тут натягається. На такому станку робила і моя бабуся. Надія Куземка зі Слобідки Козлівської громади виготовляє патріотичні гердани. Зараз вона на пенсії, а раніше працювала вчителькою української мови та літератури у місцевій школі. Жінка розповідає, почалося все з цієї сторічної прикраси. Її виготовила з бісеру бабуся Надії, яка була лемкинею. У мене в руках вечорок, який дарували дівчата хлопцям, коли мали знайомилися, коли дівчина хотіла, щоб він звернув на неї увагу, ось такий дарувала вечорок. Виготовляти та дарувати прикраси з бісеру – давня лемківська традиція, каже Надія Куземка. Вона вирішила відродити бабусине ремесло та самотужки навчилася створювати силянки, гердани та кризи. Жінка досліджує традиції свого роду та виготовляє прикраси за автентичними зразками. Моєю великою мрією було зробити велику прикрасу, в яких ходили на Лемківщині. Я мріяла завжди. Не було де взяти схеми. Одним словом, із лемківського товариства я попросила, і мені дали, і я відновила таку кризу, якій ходили дівчата, молодиці в селі на Лемківщині. Вага прикраси 400 грамів. Для її виготовлення, каже жінка, використала матовий бісер. Зробила кризу за місяць. Всього Надія Куземка має приблизно 300 виробів. До кожної сукні, сорочки чи костюма виготовляє окрему прикрасу. Жінка також шиє та в'яже одяг. Займає вишивкою. На цьому платі є вишивка лемківська, якій приблизно вже буде скоро 100 років. Тут я зв'язала собі плаття і зразу маєте до цього плаття спеціально гердан, щоб він мені підходив. Це плаття я в'язала вставки, ляне плаття, то бачите, також я старалася підібрати, щоб то є силянка. Майстриня створює гердани також із сучасною українською символікою. Дарує їх родичам і друзям. Моя невістка, жінка молодшого сина Тараса, дуже любить соняшники. І я вирішила їй подарувати на день народження такий невеличкий гердан. Жінка планує зробити гердан і для онучки Софії з українським тризубом. Її прикраси – цей оберіг, каже Надія. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.